День народження в реанімації. 27 серпня Кирилу виповнилося 22 роки. Хлопець родом із Донбасу за три дні до власного свята опинився у лікарні імені Мечникова. Під час обстрілу в Авдіївській промзоні він отримав мінно-вибухове поранення і тяжку контузію. Як надавали першу допомогу, боєць не пам'ятає. Наразі Кирило при тямі. За кілька днів його переведуть із реанімації до звичайної палати. Нормально відмінив? Нормально. Нормально? Поздравляли тебя? Да, спасибо. Кто приходил? Папа приезжал. Невеста приезжала? Невеста. Ну, папа. Молодец, брат. А ты не стесняйся. Я говорю, невеста тоже приезжала. Начали с крупного стрелять по нам. Уже было меньше стрелкового, уже мины ложились. Прилетело над головой, взорвалось. Очнулся уже здесь. Все, что помню. На сегодняшний день уже говорить, общається, навіть старається вибіжати покурити. Тим часом у реанімації лікарні імені Мечникова у Дніпрі перебувають іще двоє військових. Їхній стан значно важчий. Один із них, Роман, має осколкове поранення у голову. До лікарні його доправили 21 серпня. Відтоді боєць пройшов складну операцію. Більшість уламків дістали, але один залишиться в голові парубка назавжди. Наразі Роман на штучній вентиляції легень. Його стан тяжкий, але стабільний. Лікарі бачать позитивну динаміку. Чоловік уже може потиснути їм руки. Інший поранений Віталій в реанімації найдовше – більше двох тижнів. Оперують його чи не щодня, адже ушкодження майже несумісні з життям. Військовий їхав на вантажівці, коли в неї влучило фугасом. Віталію розірвало спину та кінцівки. Робити прогнози щодо його одужання лікарі не наважуються. З самого початку, коли його перекладували з машини на носилки, він дав остановку серця. Клінічна смерть. 25 минут реаниматологи его оживляли, скажем так, шла реанимация. Обычно успешная реанимация там 5 минут, ну до 10 минут. Если он выживет, он перечеркнет все медицинские трактаты по выживаемости, потому что шансов у него вообще никаких не было.